Всім привіт, друзяки! Рибалочка. Приїхали з Пашою на нове місце. Пробувати шукати плотву. Зараз перше, що будемо робити, це зараз закинемо ехолот, подивимося, яка тут глибинка. Рибаків немає. От. Чи є взагалі тут риба, яка глибина. Місце нове, прикольне. От. Сьогодні погода класна. У нас, як ви знаєте, каруселі з погодою, то мінус, то плюс, льоду немає, от. Тому продовжується фідерок. Сідайте зручніше і всім приємного перегляду. А ми погнали готуватись. Діло йде, так, да, Паш? Да. Ну, високо. Да. Накинув свій. Хто там питав, у Паші фідерок Force Active 3.9. Катушка S River 5000, таке, як у мене, до речі. А в мене в цього флагмановського 3.9 в мене нема. У мене 4.2 і 3.6. А така. Каже, подобається. Після каїди. Класно, так? Да? Так, після каїди, так. Да. Дивіться, яке місце. Ху-ху-ху. Хто тут рибачив? Пишіть, а? Можливо, є місцеві. Це, кстати, острів. Це острів. Острів. А воду, бач, дають і дають. Крутить і крутить. Тут, кстати, да. Нормально. Чи хтось ось зробив тут такі. Посидіть можна. Цікаво. Ну що ж, закидуємо ехолот. Діпірок. Думаю, там може бути мілка. Ну там буде мілка, там 3 метри. Ну так, да, 3 метри. 2,6. Блін, так опасно. А наоборот, там було глибше, виходить. Коротше, тут десь 2,4-2,5 метрів риби нема. Йдемо далі. Тут є тропа. Сьогодні шукаємо рибу. Як бачите, тут 2,8-3 метра. Вже хоч якась тюлька плава. Ну таке, ну нема тут прям такої глибини, пар. Туди щас. Да? Далі? Їдемо, да. Коротше, поїхали далі. Ну нема, пар, тут. Нема? Ну а що тут, 2,7. Дивіться, тут, мабуть, вода заходить сюди, коли рівень великий. Підтаплює. Стопудов. Тільки що ходили, там теж пляж. От. Ну там, скоріше все, глибина маленька. От. Максимум там до 3 метрів. Це такі весняні літні рибалки. Скоріше за все. Ой, як летить, да, класно? Так, да, гарно. Якесь гніздо воно на дереві. Це так. Да. Дивіться, скільки яблок. Якась дичка обсипалася. Зараз ще кабани прибіжать, будуть гризти. Так, зараз приїжджаємо трішки правіше. Опа! Такий тільки що круг зробили, це просто жесть. Дорога погана. Бачите, як тут? Ну, рибаків багатенько. І на човнах, і так. Ну, хтось, по-моєму, з берега там ловить. Зараз спробуємо. Що держати? Оцю? Так, да, так, да, так. Да. Держу. Бачите, тут на місці, вроді би тут глибина. Ну, зараз кинемо ехо і глянемо, що він нам скаже. Ну що ж, кидаємо ехолотік. Прям до кліпси кинув. Зараз глянемо. Пятерка. 6 метрів. 7. Ну, рибка вона якась є одна. Поверх. Дивіться, риба є. Десь до 7 метрів глибина, ну вона зверху. В шарах. Отак от. Зараз ще в одну точку сходимо, провіримо. Ну тут сімерка. Рибка трішки є. От.
Не знаю. Я думав, що буде більше. Ну, рибаків там воно на човні капець. А, як вам місцина? Глибина яка, да? А тут, мабуть, да. Ну, зараз перевіримо, яка глибина. Мужик стоїть, може було б спросити по глибині, по всьому. Чи клює, да? Ну, рибаків бач скільки. Я далі не б. Ну, ми далі не кинемо. Зараз спробуємо, друзяки. І... 8! Ну, тут даже 9 показувало. Да. Начало 8,2. Ну, риби нема, бач. Так що... Ну, глибина хороша, согласен. 8,3. Да. Та ти що? Тут недалеко і 8 метрів. Можна взагалі недалеко кидати. Да, риба на дні є, диви. І взагалі тут у березі. Та треба пробувати. І недалеко, капець. Тут можна було і пікером навіть, да? Да, да. Покидати. Тут, звісно, холодніше, но... Ну, нормально. Та ні, риба є, диви. Але прямо ось є. Близько. Прямо ось близько. Тут двадцятка. Скільки там ось ти? Ну, метрів? 20. 20. 20. І така глибина. Зараз подивимося, який тут підйом. Так що непогано. Я думаю, що можна тут причалювати і рибачити. Я теж так. Ну що ж, йдемо зараз за речами. Бачили, глибина нормальна і рибка вроді би є. От яка? Зараз це все перевіримо. Так, ну що ж, прикормка моя залишилась, інтеркрилівська. Зараз ми її висипаємо і швиденько замішуємо. Не гаємо часу. Я вже казав, прикормку краще брати темно, по холодній воді. Коротше, поки так, а там побачимо, пак, якщо що, докинемо ще щось, да? Угу. О, вода холодна. Ну, все, зараз хай настоїться. Буде класно. Так, форс активний. Витаскую. 4,2. Я вже казав. Чехло вивожу. Зручно. Так, це поки сюди. Так, Катюша, кастмастер. Ну що ж, друзі, от такий маленький гачочок у мене. Повідець десь сантиметрів 40, десь так, до 50. Патерностер звичайний і кормушечка ось така 60 грам. Все, буду пробувати. Рибалити буду на мотиль. От, залишився з минулого разу. От. Паша зараз буде пробувати на черв'яка. Так, зараз. Оп. Все, друзі, я вже закинув. Недалеко кидав взагалі. Взагалі на ізі. Тут і зацепи можуть бути все що угодно. Паша буде на черв'яків. Це ті в тебе, що залишилися дежурні? Ні, я підрив ще. Вже підрив, так? Да? Так, та є. Свіжачки. Плюс пішов, тільки біленький, звісно. Так. Плюс пішов і вона є. Течії нема взагалі. Угу. Це добре. Ну все, будемо чекати, друзі. Рибаки припливають і припливають. Угу. Та понятно, зараз всі умні. Да. Дивиться, де рибка стоїть, де що. Ну що ж, хвилин, на 10-15 посиділи і ну, покльовки не було. Я витягнув, подивився, ну, мотиль на місці. Добавив опаріка і мотиль, отакий бутербродик. І ще раз закинув. І думаю, варто випити зараз чайку. Паша, воно вже снідає. Так що і ви там чайок заварите. Чудо термос. Хто планує купляти термос, раджу купляйте Трамп. Не пожалкуєте. Все, скоро Паша купить собі Трамп. Повторить.
Так, все, можна дернути. Так, ну що ж, за чудову рибалку. Щоб скоріше льот був. У мене покльовка. Ого! Ой-ой, бач, тільки цокнулось і діло пішло. Одна отак. Ой, клас. Тяне. Судачок? Один із дречунів витягнув судака. Паша кинув, коротше, далі. Ну, 8 тут. Точно, так? Да? Даже може до 10. У мене поки стоїть, даже не шолохнеться, взагалі. А взагалі оце сидимо, то оці скільки десь лодок тут, Паш? Лодок 15, мабуть, да? Ну, да. Десь так. То, коротше, ну, я б не сказав, щоб особо у них... Вони там тягали. Ні, ну багато, багато їх тут. На фідер ніхто не ловить. Крім нас, блін. Так ніде ніхто не ловить. Ну так. Да. А ми ще з Пашою продовжуємо сезон. Вон вокруг вже льот везде практично є. Тільки у нас. Оце зима. Тепла. Зараз, мабуть, перезакину. Кинув взагалі близько, якщо тут близенько, це десь метрів 20. От, якщо там глибина нормальна. Бо щось взагалі навіть не дергає. Паш, чого? Ти ж фартовий. Може, склювало? Зараз глянемо. Зараз, друзі, глянемо. Що у нас тут твориться на цьому? Так, все на місці. Опарик, мотильчик. Все тут є. Все, перезакинув. Близенько, взагалі кинув. Да, десь метрів 20 я кинув, якраз там, де було. Зараз перевіримо цю позицію. Друзяки, перша збита сьогодні. Ось, бачите, який розмір. Ну, була видна покльовка такий. Пару раз так дернула вона. Тому єсть. Або прийняти. Це навіть не 20, це метрів 15. Перезакинув. Перша є за сьогодні. І це добре. Ну, саму покльовку було видно. Такі пару тичків. Так. Тук-тук. От. Ну. Чи спочатку подумав, що це хвиля. От, а воно, бачите, є. Бачу, Паша на черв'яка взагалі не клював. Да. А ти чисто на черв'я чи за паришем? Та з опаришем. А, да. Ну, в мене не знаю, чи чисто на мотилець, але в мене був мотиль з опаришем. І взяло. Це мотиль. Більше мені теж кажеться, що мотиль. Взагалі зиму я не знаю, щоб на черв'я ловили, то в мене здивлення. Ну, бачиш. Зараз і Паша поцепе мотиля пучок. Ти теж будеш до берега кидати ближче? Ні, попробую. А, ще раз далі? Ну, пробуй. Ну, у берега теж непогана глибина там. Ну, так, да, дрова. Вона може проходити там. Нарешті у Паші клюнуло. Теж ближче кидав. Ну, що? Маленька. Маленька, да? Ну, покльовка була. А, зірвалась, так. Да? Ні, була, я бачив. О, трішки укрупняє. Оп, друзяки, це вже друга в мене, нічого собі. Ну, це вже трішки більше. Оце такі розміри. Але є. Все, бачите, нанизав. Ось така штука виходить. Все, перезакинув ближче з опаришем. От, і мотильок. Такий бутер. Виглядає смачно. Зараз перевір. Друзі, там, де піски, теж прийшли фідерісти. Тому ми не самі. Збоку дядька теж ловить. Він на поплавок. От. Ось так. Тому, може, тут і клює, але не сьогодні. Вчора і завтра клює. Пробую перезакинути. Паша предлагає на опариш. Да, ну нічого не клювало. Зараз спробую чисто на опарик. Єсть, перезаброс.
Глибина тут, в принципі, у берегу нормальна. Ну зараз, якщо тут не буде клювати, то шеврану прям ну, нормально далеченько. До тих рибаків. Дивіться, я навіть і не бачу, як вона клювала. На опариш клювала, до речі. Ти хочеш сказати, мені треба опариш? Я не знаю. Ну дивіться, друзі. Розмір той же. На опариш клюв. У мене там, звісно, чуть було мотиля. Ну це опариш. Чисто опарюга. Ну така карусель. Що, ще раз кинуть сюди? Там і там. Да. Коротше, на цьому місці клює така сама, що ми і там були. От. Ну, взагалі, ну, якби, саме місце прикольне. Але якщо воно не клює, риби нема, то от таке буде везде. А ті там на піску пару штук вроді теж витягли. Але рибачить ми бачили на пружинку. Донна Стася. Коротше, дядька тут тільки що на поплавок рибачив. Каже, взагалі сьогодні глухо. От. Ну, взагалі розповів про це місце. Тобто літом тут непогано відловлюється карась, кажуть, підлящик, от, плотвичка. Ще місце непогане. Але зараз не по сезону, я б сказав. Якщо треба, щоб був лід, то треба лід. А, от така єрунда. Ну що ж, друзі, будемо шабашити. Така вийшла розвідка по рибалці. Нічого толкового не клює, чекаємо льоду. Поки що сидіть вдома, на рибалку можна знайти. Не клює. Якось так. Дякуємо за перегляд і чекайте нове відео. Пока-пока.